солдати сміливі. Добрий день і в добрий час. З ним Святого Миколая ми вітаємо щиро вас. Коли Святий Миколай з небес на землю йде, то кожному дому і людині він добра і любові несе. Десь високо в небі тієї ночі чути срібні дзвіночки, то на санчатах їздить Миколай і заглядає в кожне віконце. Чи не обминули якої людини? Знаємо, що на сході України проти нашої держави розв'язана війна, щоб її зупинити і не пустити до наших домівок по окопах та бліндажах. Під ворожими обстрілами стоїте ви, наші воїни, наші янголи-хранителі, серед вас і батьки дітей нашої школи. Шановні воїни, зі Святом Миколая вас вітаємо! Ми цінуємо вас за вашу гідність, честь, любов до батьківщини. Віримо, що одержимо перемогу та будемо жити в щасливій. Ми даруємо вам цю сніжинку, щоб у вас був гарний настрій. Миру, добра, любові, я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття.